Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Сезон відпусток завершився, і туристичні компанії підрахували, які країни найчастіше приймали українських відпочивальників. П'яту сходинку посіла Албанія – країна з багатою історією та неповторною природою. Там для туристів були найлояльніші умови в'їзду. Перетнути кордон можна тільки з паспортом, а носити маски в країні зовсім не обов'язково. До списку традиційно потрапила і Греція. Вона користується популярністю у поціновувачів історичної архітектури, легкої кухні та любителів пляжного відпочинку. Але цьогоріч Греція зайняла лише 4-те місце. На всезагальний подив на 3-му місці опинилась Чорногорія. За 2 останні роки вона піднялась аж на 4 сходинки. Країна вабить туристів своїм неймовірним поєднанням мальовничих гір та узбережжям Лазурного моря. Єгипет відвідали менше туристів. Тут побували більше 700 тисяч українців. Він посів 2-гу сходинку. Окрім різноманітного підводного світу Червоного моря, запорукою успіху Єгипту туристичні компанії вважають незмінні правила в'їзду за весь час пандемії. Незмінним лідером залишилася Туреччина. Туди подалися майже 800 тисяч українців. Приваблюють туристів традиційний all-inclusive, колоритні місцеві ринки і ні на що не схожа турецька культура.